Зараз є доволі нелегка ситуація, яка є в Києві. Снайпери на дахах, дозволено приміняти бойову зброю, тому ми розуміємо, за що ми боремося і куди ми йдемо. Я тільки повернувся зі Львова. Львівський Майдан передає вам вітання. Тернополяни, ви молодці. Ви молодці через те, що ми зголошуємося. Ми розуміємо, що ми зверталися до міліції, до СБУ, до прокуратури, до тих простих людей. Просили, шановне товариство, ви ці прості бійці, яких вчора погрузили в наоплан, переділи в громадянську форму, ми звертаємося тепер до їхніх батьків. Дзвоніть до своїх дітей, поверніть своїх дітей назад, тому що це ганьба для Тернополя. Ми ще раз казали, що буде суд і буде кара. І то, що ця влада розпочала зараз проти українського народу, ми розуміємо, що весь світ засуджує це. Але ми ще раз говоримо, що нам не допоможе ні Європа, ні Америка. Ми собі можемо допомогти самі. Тому, чоловіки, ви маєте розуміти, яка зараз ситуація. Ми говорили доволі довго про те, що ми повинні бути озброєні. Борючись з цією бандою, ми маємо розуміти, але не ефемерними вилами, не ефемерними показухами, а власне тою силою духу, яку не поборе ніяка влада. І то, що у вас сьогодні є доволі багато, в цей день ми розуміємо, що ми цю банду в будь-якому випадку мусимо перемогти. Але я ще раз вас прошу, тому що ви розумієте, наскільки це лезо зараз доволі тонке. Тому є штаби, які керують тим. Ми проти того, щоб страдали, власне, прості люди. Ми проти того, щоб ті люди були в перших рядах барикади. В перших рядах барикад мають бути наші депутати Верховної Ради, обласної і інших рад. Тому що ви їх обирали. І зараз прийшов їхній час захистити ваші права. Захистити ваші права просто на життя. Тому що ця влада зараз буде забирати наше життя. Зараз є доволі багато постраждалих. Ми розуміємо всю цю складність. Але я ще раз дякую вам. Тому що ця твердість духу, яку ми маємо на сьогодні, ми розуміємо, що цей Майдан вистоїть і ми переможемо. У нас немає іншого шляху. Шановне товариство, зараз ми маємо бути якнайбільш... Наші голови мають бути холодні. Наш розум має працювати, скажімо, на перемогу. Ніяких провокацій, ніяке виконування команд без наказу. Ви нам доручили, і ми вас просимо. Ми будемо говорити з цієї сцени. З цієї сцени буде говорити штаб національного опору. І ми з вами весь час, і будемо весь час, і до кінця. Тому прошу зберігати, власне, цей спокій. Цей спокій. Це є саме важливе, що є на сьогоднішній момент. Але цей спокій до боротьби, це вже не спокій до того, що ми виходимо на вічі і ми думаємо, що цей режим впаде сам собою. Ні, він вже не впаде сам собою. Ми змушені з ним воювати. І ми будемо це робити. Тому що за нами правда, за нами Бог, за нами Україна. Слава Україні! Народився.